Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про магічну пошту Святого Миколая, на які подарунки чекають діти та як їм можна допомогти. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії директорка благодійного фонду «Перемога» Анастасія Єрак. Вітаю вас. Вітаю. Пані Анастасія, що за проєкт, яка його ідея, для кого він? Ви знаєте, ми почали згадувати себе у дитинстві, і загалом я гадаю, що в кожної людини, навіть у дорослої, грудень – це порадив. І ми довго думали, що ми можемо зробити, і у минулому році ми робили декілька свят та вистав для дітей, але у цьому році захотіли розширити свої межі, так, щоб заохочити не тільки діточок з нашого регіону, а з усієї України. Саме тому в нас з'явилася ідея, по-перше, якогось масштабного проєкту, а потім, об'єднавшись з нашими партнерами, ми зрозуміли, що можемо створити такий крутий проєкт, як таємна пошта. Адже, можливо, в кожного в колективі є така традиція, як таємний Санта. Але що може бути крутішим, кращим та більш наповнюючим, як те, щоб подарувати диво та реалізувати мрію дитини. Ось так і народилася ця ідея і цей проєкт таємного Святого Миколая. Місія полягає саме в подарувати щастя, так, подаруночки, які зробити діточкам так, до саме діточкам, які зазнали найбільших втрат. Це діточки ВПО, це діточки загиблих військових, а також діточки, чиї батьки знаходяться у полоні. Коли стартував проєкт і допоки він триватиме? Реєстрація в нас розпочалася в листопаді, а саме реалізація цього проєкту припадає з 1 до 31 грудня. Тобто впродовж всього грудня ми можемо створювати дива. Так. Скільком дітям плануєте вручити подаруночки? Скільки цих дітей? Які вони? Загалом зареєструвалося в нас 996 діточок, і вони за змовчуванням вже всі отримали подаруночки від нас та нашого партнера. Тобто до саме 6 грудня кожен з них вже мав змогу отримати м'яку іграшку від нашого благодійного фонду. Що стосується саме здійснення мрій, то наразі ще залишилося 277 діточок, яких ще не обрали на нашому сайті та не реалізували їх мрії. Тож буду дуже рада, якщо хтось про це почує та вирішить взяти участь у нашому проєкті. Анастасія, чи спілкуються ваші волонтери з такими діточками, які, можливо, емоції викликають, які історії від них чуєте і що вони взагалі вам кажуть? Ну, ми здебільшого спілкуємося все ж таки з батьками, але батьки нам надсилають і фото, і відео, тому в нас є майже звіт з кожного отриманого подарунку. І в дітей дуже різні емоції. Дехто просто не вірить своїм очам. Коли вони роблять розпаковку, вони там до останнього ще не впевнені в тому, що це буде саме здійснення їх мрії. І це дуже круто, це нас дуже драйвить, тому що, якщо чесно, то дуже важко. По-перше, це майже 1000 осіб, з якою треба поспілкуватися. Тобто це велика кількість комунікацій. І були такі дні, коли ми вже такі, втомилися, але кожне фото, кожне відео, яке нам надсилають, воно викликає посмішку і, так знаєте, розширює плечі та дарує тобі ще більше енергії. Перерахуйте ще раз категорії дітей, на яких націлений цей проєкт, які отримають ці подаруночки. Це три категорії: діти загиблих військових, діти, чиї батьки знаходяться у полоні, а також переміщені особи з зони активних бойових дій. Чому саме їх обирали? Тому що ми вирішили, що саме ці діти втратили дещо більше, аніж просто дитинство під час повномасштабного вторгнення. Тому ми вирішили, що ми хочемо їх підтримати і саме до них проявити таку ще більшу турботу. Адже здебільшого в когось з них вже немає дуже рідної людини поруч. Що пишуть такі діти на таємну пошту Святого Миколая, які взагалі у них бажання? Ну, цього року, певно, усіх відрізняється так від минулорічних свят бажання на Новий рік, на Святого Миколая? Ви знаєте, велика кількість листів, і всі вони дуже різні, не можна знайти жодного схожого один на один. Велика кількість таких бажань, як це перемога, мир, щоб тато повернувся з війни. Тобто велика кількість дійсно таких сентиментальних листів. Ось той, який найбільше закарбувався в серце, це лист від хлопчика, чий тато, на жаль, загинув, і він написав, що мріє про телескоп, щоб на небі дивитися на татка. І просто в нашому штабі очі були на мокрому місці, і це навіть не день, це, можливо, тиждень, тому що ми кожного разу згадували про це листа. І насправді велика кількість
схожих листів, але є і кумедні. Коли діти чесно пишуть про те, що, типу, я там був не дуже слухняним, не дуже чемним, тому подаруй там краще моїй матусі, моєму братику, сестричці подарунку, а мені, якщо там в тебе залишиться якась решта, то хоча б солодощі. І це також так зворушливо, що дитина така відкрита, вона така чесна, вона справедлива сама до себе. І тому, звісно, ми таким дитинчам надсилали солодощі та щось там на свій погляд, якийсь подаруночок. Але дуже різні подарунки. Тобто хтось мріє про техніку, хтось мріє про музичні інструменти. І, до речі, до нас доєднався гурт «Калуш» і саме «Килимен». Вони подарували діточкам саме музичні інструменти. Вони обрали 50 діточок, які мріють про якісь такі творчі подарунки. Ну, побажання миру, перемоги, дійсно, це заповітне бажання всіх українців, а такі зворушливі листи, ну, певно, в кожного в серці лишаться. Які вікові категорії цих діточок? З якого по який вік? Це з 3 років до 14. Ми обрали саме цю вікову категорію, оскільки, звісно, я вважаю, що дитина, допоки в неї є батьки, будь-який рік, це все ж таки залишається дитиною. Але ми виявили саме такий діапазон, оскільки мені здається, що вже у підлітків в них трошки більше вибагливі побажання, і все ж таки ми хотіли, щоб подарунок змог купити там будь-яка людина, тобто щоб вона була на будь-який гаманець і була більш доступною. Чи просять айфони, можливо, якісь такі дороговартісні, найдорожчий подарунок, який просить дитина, і, можливо, найпримітивніші, найдешевші, такі, що доступні? Ну, найпримітивніші – це солодощі, там яка іграшка, хтось навіть про розмальовку мріє, а найдорожчі – це саме айфон, Dyson, але це круто. Круто, що діти, вони точно знають, чого хочуть, типу, і вони не соромляться про це казати. І насправді хочу вам сказати, що ми думали, що телефони і планшети ніхто не буде обирати, але ні, їх обирають. Тобто, дійсно, навіть такі мрії, вони збуваються. З батьками ж ви, певно, спілкуєтесь, так? Саме вони за своїх діточок здебільшого заповнювали ці анкети з листами до Санти. Що вони говорять, можливо, які історії чіпляють, що вони розповідають про свою історію, пережити, можливо, бо це категорії, дійсно, які потребують уваги. Ну, історій безліч, і всі вони різноманітні, дуже важко обрати якусь там одну. Але що нас більше здивувало, це те, що вони, заповнюючи заявку на участь в нашому проєкті, не вірили у те, що диво можна дійсно статися. Тому що навіть коли ми надсилали їм подарунки від нашого благодійного фонду, це м'які іграшки, то вони так, типу, дзвонили і казали, ви щось мені надіслали на нову поштою. Ми кажемо, це подарунок для вашої дитини. І вони такі, типу, що ви, серйозно? Боже, як нам пощастило. Тобто вони відчували, що нібито вони такі, знаєте, особливі, вони щасливчики, вони там просто переможці по життю. І це було дуже круто. А коли їм ще наступним колом, тобто перше коло, це було подарунок від фонду, а другий підхід – це вже коли хтось з нашого сайту реалізовує мрію дитини. І коли вони вже по другому колу отримували подарунки, то взагалі то були сльози навіть у батьків, тому що, ну, вони просто були в шоці, що дійсно хтось і не лише вони можуть піклуватися про їх дитину. Адже багато хто з наших таємних святих Миколаїв задумувалося саме про піклування на постійній основі про дитинча. Тобто я знаю, ну, більше десятки випадків, коли таємний святий Миколай, тобто волонтер нашого фонду, він зв'язався з батьками і сказав, я хочу вітати і на інші свята, я хочу там допомагати розвивати вашу дитину. І це дуже круто, оскільки цей проєкт, він не про гроші. Він про щось більше. І я розумію, що це сумно, але як є, дійсно багато хто втомився від війни. І я розумію, що не можна втомлюватися, тому що військові, вони ж не втомлюються, вони кожного дня боронять наші кордони. Але все ж таки цей проєкт, він дарує таке відчуття наповненості від того, що ти ніби даруєш свято своїй маленькій дитині всередині. Ти дійсно робиш не донат, а щось більше. Ти даруєш спогад, ти даруєш віру в диво і ти даруєш посмішку дитині. На Дніпропетровщині наразі скільки діточок ще чекають на подарунки, скільком ще не вистачає? Важко сказати, але оскільки в Дніпропетровщині найбільша концентрація переселенців, то дійсно велика квота діточок з цієї кількості 996, це було саме з нашого регіону. Не пам'ятаю точно цифри, але мені здається, що 1/4 так точно. І велика кількість, звісно, таємних помічників, наших волонтерів саме з нашого регіону, оскільки перше коло, хто дізнався про цей проєкт, це було
наші друзі. І саме тому багато хто долучився саме з нашого міста, з нашого регіону. Історії діточок відгукуються в серцях кожного небайдужого. Як можна допомогти зробити цей подаруночок? Можливо, які вимоги до цих подаруночків, які вони мають бути? Дивіться, вимог жодних немає. Тобто ми за те, щоб це максимально співпадало з тим, що написала дитина у листі, тобто щоб це задовольнило його, так би мовити, потреби та бажання. Знайти можна цих діточок та їх листи на нашому сайті. Там є окрема сторінка, де ми зібрали вік дитинки, її ім'я, фото, а також скан-копію його листа. Тому можна просто зайти на наш сайт, подивитися усі листа, знайти дитину, не знаю, за віком, за ім'ям, просто вона вам симпатична на фото або за її мрією, та реалізувати. Заповнити невеличку анкету. Помічник волонтер нашого фонду зв'язується з цим зареєстрованим так людиною і потім надає всі дані для того, щоб обмінятися подарунком. Зібрані подаруночки коли, як будуть доставлені, вручені діточкам? Це самостійна відправка у тому плані, що ви зареєструвалися, обрали дитинку, ми з вами зв'язалися та надали вам всю інформацію. І ми просто нам нас таке прохання до всіх, щоб подарунки були надіслані до 31 грудня. Тому ми не можемо відслідкувати, коли хто надіслав, але приблизно розуміємо, тому що з нами потім зв'язуються, надсилають фото, відео, ми розуміємо, що мрія вже здійснилася. Так. І наостанок ваше побажання, можливо, до українців, до батьків цих діточок, до діточок напередодні новорічних свят. Хочу привітати усіх українців та сказати, що у будь-якому віці дуже треба та навіть варто вірити у дива. Тож давайте не забувати, що грудень – це особлива пора, і якщо ви можете своєю опікою, піклуванням, або, можливо, навіть однією цукерочкою зробити когось щасливішим, подарувати комусь посмішку, то, будь ласка, зробіть це. Будь-то колега на роботі, рідні, близькі, або, можливо, діточки з нашого сайту. Так. Дійсно, дякуємо за такі слова і віримо, що 2024 рік дійсно буде переможним. Дякую. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про магічну пошту Святого Миколая, на які подарунки чекають діти та як їм можна допомогти. В гостях нашої студії була директорка благодійного фонду «Перемога» Анастасія Єрак. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.